Бурсук. Бурсук всеїдний. Харчується комахами, дощовими черв'яками, птахами, яйцями, дрібними ссавцями, також кротами та їжаками, буковим горішком, жолудями, фруктами. Падаль не їсть. Бурсук має велике значення в процесі розповсюдження насіння, особливо великоплідних, і у створенні порушень структури ґрунту в норах, які таким чином стають місцем концентрації видового багатства різних груп організмів. Бурсук може бути шкідником, якщо заселяє поля та городи. Бурсуки настільки дбають про чистоту, що у своїх норах мають банні кімнати, тобто камери призначені лише для задоволення фізіологічних потреб. Зустріч з бурсуком. Ця тварина має гострі кігті і зуби. Він також має великий розмір. Налякана особина може завдати нам болю та покусати. Уникайте наближення до диких тварин. Пам'ятайте, що кожен вид має своє місце і виконує певну функцію в екосистемі.